Параграф 5. Здоров'я і технічний прогрес. Технічний прогрес і здоров'я людини. На відміну від решти живих істот, людей не цілком задовольняє те, що може дати природа. В усі часи вони намагалися зробити своє життя зручнішим, комфортнішим, створюючи своє техногенне середовище. Та майже всі досягнення людства мають зворотний бік. Це легко довести. У давнину. Технології розвивалися надзвичайно повільно. Наприклад, з часів винайдення колеса люди багато віків користувалися возами. У 20 столітті технічний прогрес стає стрімким. Не минуле і століття з часу створення перших самохідних екіпажів автомобілів, як людина вийшла в космос і побувала на місяці небезпеки техногенного середовища. Небезпеки на дорогах і транспорті, із невпинним збільшенням кількості автомобілів на дорогах щороку зростає число дорожньо-транспортних пригод, пожежі. Побутові пожежі найчастіше трапляються з вини людей через необережне поводження з відкритим вогнем та електроприладами. Ураження електричним струмом порушення правил користування електроприладами може привести до ураження електричним струмом, хімічні опіки, отруєння, загрозою життю і здоров'ю людини є ліки та засоби побутової хімії, якщо ними неправильно користуватися. Аварії на промислових підприємствах загрожують життю і здоров'ю працівників та мешканців прилеглих територій, а також можуть спричинити забруднення. Довкілля, екологічні проблеми довкілля. Ти часто чуєш слово екологія, екологічна ситуація, екологічні проблеми, які асоціації виникають у тебе у зв'язку з ними. Екологія спершу була галузю біології, що вивчає взаємозв'язок живих організмів і природного середовища. У наш час тим терміном позначають науку про взаємовплив людини і довкілля та про. Засади раціонального природокористування. Вплив людини на природне середовище стає дедалі відчутнішим, його вже можна порівняти з іншими глобальними природними силами. Наприклад, людство щороку видобуває з надр Землі більш як 5 квадратних кілометрів породи. Це лише втричі менш від того, що виносять в океан усі річки планети. Чи знаєш ти, що одне з найкрасивіших міст Америки Лос-Анджелес, розташоване в низовині, оточене з трьох боків горами. Тут переважно буває тепла, сонячна і безвітряна погода, десятки тисяч автомобілів щодня викидають у повітря понад тисячу тонн токсичних речовин. У місті часто утворюється смог, що його роз'їдає очі. Цей туман жовто-сірого кольору, так і названий. Лос-Анджелеський смог влітку 1954 році, коли отруєний туман висів над містом більше як три тижні, від нього загинуло понад 300 людей, тисячі захворіли. Учені вважають, що безконтрольні викиди в атмосферу, продуктів згорання, вугілля, бензину, газу впродовж останнього століття спричинили потепління, парниковий ефект на нашій планеті. Наслідком цього є перетворення степів на пустелі, танення криги на полюсах, підвищення рівня світового океану, затоплення низовин та багато інших катастроф. Радимо переглянути кінострічку післязавтра режисер Роланд Емерікс, кіностудія ХХ століття Фокс 2004 році США. У ній зображена один із можливих сценаріїв катастрофи від парникового ефекту. Як прибирають після курортного сезону? Забруднені території у курортній сезоні поблизу Севастополя очищують із застосуванням спеціальної техніки. До роботи на, на важкодоступних для комунальників ділянках залучають ентузіастів і волонтерів з числа школярів, студентів туристів. Так, туристичні загони прибирали у у районі Мису Ая. Бухту Омега очистили учні школи No32 і гімназії No2 міста Севастополя. Балаклавські школяри доглядають береги прилеглої бухти. Зібране сміття відправляють на переробку чи захоронення, переробляють вироби з чорних і кольорових металів, ганчір'я, папір. У багатьох районах міста встановлені спеціальні контейнери для збору пластикових пляшок і упаковок, адже пластик є цінною сировиною, з якої виготовляють побутові предмети та ізоляційні матеріали. Підсумки технічний прогрес. Робить життя людей комфортнішим, сприяє збільшенню його тривалості та якості. Він звільняє людину від важкої та одноманітної фізичної праці, дає змогу розвиватися інтелектуально і духовно, підтримувати високий рівень благополуччя. Однак технічний прогрес породжує нові небезпеки як для окремої людини, так, для, так і для всього людства. Вплив людини на атмосферу Землі. Може мати непередбачувані наслідки.